Чистота – запорука здоров'я, а воно нашим воїнам на Сході дуже необхідне. Невтомні миколаївські волонтери передали бійцям 79-ї окремої аеромобільної бригади у зону АТО 9-й пральний комплекс. Роботу приймали військові та наша знімальна група. Спеціальний автопункт, де є 4 пральні машини, обладнали і передали волонтери для військових. У зоні бойових дій на подібні комплекси великий попит. Пункт на базі автомобіля ЗІЛ. Доставлен із, по-моєму, з Кривого Рога. Нам за місяць переоборудован, ну і, в принципі, сьогодні готов виїжджати, виконувати задачі. Кунг курсуватиме по зоні АТО між блокпостами, щоб військові могли оперативно випрати речі. Воду можна набирати з баків або колодязя. Пральний комплекс розрахований на підключення від зовнішнього джерела електроенергії. Але у разі її відсутності роботу пральних машин може забезпечувати генератор. Волонтери зазначають, пересувні пральні комплекси постійно модернізують, прислухаються до побажань військових. До максимуму оптимізували начинку кунга, убрали все лишнее, добавили, чего не хватало, учли опыт эксплуатации предыдущих комплексов. В общем, сейчас оптимальная конструкция, готова выполнять задачи, готова обстирывать бойцов. Из практики 4 машинки могут обслужить, могут обстирать на передовой подразделение около взвода в сутки. Волонтери зазначають, це вже не перший проєкт, який фінансово підтримують миколаївські патріоти із компанії «Юніктрейд». Вартість обладнання саме цього комплексу обійшлась компанії у 35 тисяч гривень. Волонтерством ми займаємося давно. Ми, в принципі, как бы не останавливалися, збираємо кожен місяць і участвуємо в різних програмах. Комплекс прачечний отримав популярність. Военнослужащие обращаются к волонтерам, волонтеры обращаются к нам. Мы моментально реагируем, покупаем оборудование, достаточно такое современное. Покупаем баки, покупаем сантехнику, электрику. Військові кажуть, у солдат на Сході є велика потреба у мобільних пральних комплексах, адже вони суттєва підмога у побуті військовослужбовців. І за такий подарунок дуже вдячні. Ну, нам дуже сильно потрібно, їх дуже мало у нас. Поэтому сильно нужна, потому что не хватает. Людей много, а машин мало. Надо от волонтеров помощь, конечно, нам очень нужна. Днями волонтери планують передати 10-й ювілейний пральний комплекс тепер морським піхотинцям. Наталія Ячкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.